Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про запуск у Дніпрі унікальної світлової інсталяції «Душа» до 110-річчя художнього музею. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник директора Дніпровського художнього музею Сергій Бурбело та CEO компанії «Експолайт» Артем Суденко. Вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Пане Сергію, принагідно вітаю вас такою почесною датою, з таким ювілеєм. От чи правда, що художній музей у Дніпрі – це один з найстаріших в Україні, і які він має колекції? Розкажіть, чим хизуєтесь? Це правда, що один з найстаріших. Дійсно, там на теренах України художні музеї почали якби виникати, да, в кінці там 19-го, на початку 20-го століття. Колекція дуже багата, можна так сказати, налічує більше 10 тисяч експонатів. Там фігурує, да, цифра десь 9, якби насправді там вже більше 10, просто ще не всі якби пройшли там верифікацію, скажімо так. От. Насправді дуже багато митців саме, да, там українського авангарду. От які зараз у нас просять на виставки за кордоном, аби представляти мистецтво України, саме те, що раніше вважалося російським, так. Зараз про це дізнаються, що це українські митці. От. Той же Бурлюк, Екстер, тобто ряд інших. Тому отак от. Колекції цікаві, зараз, унікальні, є чим пишуть. Зараз, наразі, звісно, що постійна експозиція, вона частково там вивезена, частково схована. От, з метою безпеки, так? Так, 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 абсолютно вірно. От війна вплинула так і на цю роботу, можна сказати, що не так, все зараз доступне так, відвідувачам. Саме тому ми звернулися до сучасних українських митців. От, аби вони подарували нам свої твори, і ми тим самим якби зробили, ну, постійну експозицію на основі їх таких дарунків картин, скульптур, графіки. Ось так. 110-річчя музею. От як ви до нього готувалися? З чого почали підготовку? Наскільки давно почали підготовку? Які ідеї взагалі було святкування такої дати? Я, чесно кажучи, тільки оце другий місяць на посаді. От, але одразу, маючи там певний досвід, розпочав таку активну роботу. От ми залучили багато місцевих крупного бізнесу нашого самого, не, мабуть, в ефірі не можна називати, да, там рекламувати, але всі партнери, підтримка всі, була. Всі містяни, да, чудово знають ці компанії. От, а за ними, що саме приємно, підтягнулися там, скажімо, більш, ну, дрібніші трошки підприємці, але які теж побачили, що лідери дари допомагають і пішли теж нам на зустріч, нам там допомагали і меблі перетягувати, от, і нам нові столи теж подарували там для майстер-класів для діточок, бо у нас вже були такі старі. От, не дуже безпечні, скажімо так. От, і одних із таких компаній, до яких я звернувся до Миколи з якби пропозицією теж якоїсь колаборації, щось цікаве таке зробити. Він, звісно, був за кордоном, бо компанія, ви знаєте, що компанія «Експолайт» можна називати. Да, компанія «Експолайт» дуже крута, вони роблять класні штуки по всьому світу. От, і я ж кажу, що Микола був за кордоном, і він як би казав, що не встигне, може повернутися до цих дат, а буде пізніше. Я сказав, окей, ми в будь-якому разі будемо чекати. Але у нього вийшло повернутися раніше. Ми зустрілися, обговорили якісь, я провів йому екскурсію музеєм, якісь розказав про наші майбутні плани, те, що ми мріємо, те, що ми хочемо. І він така людина запальна, одразу у нього багато ідей виникло. І от одна із них, я впевнений, що буде цікава нашим містянам, буде просто ще одна неймовірна якби така світлова інсталяція подія в нашому місті. Дійсно, з нетерпінням чекаємо на це диво, хочемо всі спостерігати і поглянути. Пане Артеме, от яка мета взагалі у цього арт-проєкту і як от прийшла сама ідея створення цього? Дякую за питання. По-перше, хочу подякувати Сергію за те, що вони несуть культуру, не дивлячись на час. І коли Микола повернувся з першої зустрічі, яку вони провели в музеї, то було багато емоцій, багато фотографій. Я сам захотів побувати в музеї
І ми таке навіть, ну, це не соцопитування, але багато кого запитувало. І, на жаль, не так багато людей знає, що у нас існує такий чудовий музей. Тому, оскільки ми компанія, яка займається світлом у всіх його аспектах існування, ми вирішили пролити це світло на існування такого чудового музею з такою багатою колекцією, показати для того, щоб містяни дізналися, що дійсно в нас не просто є місцеві маляри, які митці, які створювали щось, а за цими митцями хочуть отримати, навіть там черга певна є, на експозиції в музеях світових. Тому Микола вирішив, оскільки ми дуже багато якраз працюємо не тільки для бізнесу, але й розуміємо соціальну відповідальність за багато проєктів, тому ми вирішили, тут Микола якраз прийняв рішення для себе і зробив як меценатську таку подію на безкоштовній основі, зробити інсталяцію, яка зверне увагу містян та запросить гостей міста до цього музею. А в подальшому також планується вже цю інсталяцію використати для того, щоб відвести на Цюрих Дизайн Вік, для того, щоб продовжити нести світло дніпровських музеїв до міст, до інших міст світу. Ось так, тобто вона буде ще функціонувати, так? 100%. В подальшому. От саме візуальне рішення, як його придумали, в чому його суть, як взагалі це все буде виглядати? Знову-таки повертаючись до світла, перше, що хотілося показати, це світлу душу українського народу. Тому що ми унікальні, ми світлі, і ми переможемо темряву. Тому ми придумали, як зробити так, щоб світло було не статичним, щоб світло постійно змінювалось, заливаючи фасад по-різному, як наче митець, який шукає форму свого твору, шукає, як вона може виглядати, як такими нематеріальними пензлями наносить на фасад, як на чистий холст. Це дуже довгий був процес, дуже такий емоційний, але ми впевнені, що містянам це сподобається. І, до речі, якщо нас, ну, коли ті, хто нас дивиться, ця інсталяція буде працювати 29-го відкриття, але там вже завершена реєстрація. От з 30 квітня по 26 травня можна буде з 20 по 23.30 абсолютно безкоштовно відвідати якраз це місце, інсталяція буде працювати. Клас. Насолодитись зможе ще кожен протягом місяця. От так. Ви говорите, душа, саме душа українського народу, ця інсталяція. От, які там кольори? Як це все робилось? От скільки це готувалось технічно? Як це було? Це, знаєте, як багато проєктів вирішується на вчора. От, але ми завжди йдемо, знаєте, не від часу, там не будемо стати. Ми завжди від того, що, по-перше, потрібен результат. І результат має бути або гарним, або ніяким. Головна ідея була якраз показати душа. Що таке душа? Душа – це щось нематеріальне. Як і процес створення, як і саме світло. Тому ми не можемо це, ми можемо це відчути, ми можемо це збагнути, ми можемо це побачити, але не можемо взяти в руки. Тому якраз спілкуючись багато з Сергієм про те, яке мистецтво є взагалі, як в них часто там бувають от виставки, я знаю, там зараз навіть проходить там виставка українських художників, як митці до цього приходять, у нас з'явилась ідея саме світлом проявити, причому перемінним. Тобто ця інсталяція, вона постійно змінна, вона жива, як душа. Як от душа українця, митця, який шукає, який цими не фізичними пензлями малює на фасаді. Чи є щось десь схоже на цю інсталяцію? Ми не робимо повторів, ми придумуємо завжди таке. Унікальна і в нас єдина така. Так, да, як і наш музей. Дякую. Яке подальше доля цієї душі, інсталяції, що далі з нею буде? Ну, зараз ми її встановили, вона вже там тестово відпрацьовує, тобто буде відкриття офіційне. От далі вона відпрацює, і далі ми дійсно, ну, вже точно те, що є. От якраз, я думаю, Сергій там далі трошки розповість більше подробиць про те, що в нас дійсно митців наші хочуть бачити за кордоном, брати в оренду, показувати і відчувати українське мистецтво. От ми так само якраз це відвеземо цю інсталяцію вже після цього, в цьому році, на Цюрих Дизайн Вік, показавши там. І я думаю, що так само, як у нас була інсталяція, яку ми створювали для
Паризької дизайну тижня, якраз ми, це була серце українця. Тому це така була інтерактивна інсталяція, яка при фізичному наближенні до інсталяції, вона починала битися як серце, все сильніше, ніж ближче ти доходиш до нього. Просто магія якась, так? Да, тому якраз спільною магією, спільною основою, ми ж беремо основу, це завжди те мистецтво, яке виховало кожного з нас. Так, дійсно так. Пане Сергію, от розкажіть про те, що зговорив Артем, про митців наших за кордоном, що там буде? Так, от я додам, що я не здивуюсь, коли поїде інсталяція, да, в Цюріх, а там скажуть, о, так ми знаємо цей музей, бо з нього ми брали там картини, нам на виставки сюди якби привозили. От. Тому, да, це така абстрактна, дуже фантастична, просто якась фантасмагорична там ця інсталяція. Я вже трошки бачив тестові варіанти, тобто це дуже, дуже захоплива річ така. А от я хочу одразу, може, вибачитись, да, перед тими, хто якби там не встиг зареєструватися. Дуже великий попит був, да, так, побачити, да, це, да, все. Да, да. Якби, тобто вона працює на фасаді музею, от, те, про що ми казали, що не зовсім всі знають, де знаходиться музей, це наш такий трошки недолік, бо він якби не на головному якби проспекті, да, а на вулиці Шевченка 21, це паралельно, тому якби, ну, не всі в курсі. А от. Інколи, до речі, навіть плутають з історичним музеєм. До нас вчора от, там теж завітала пані Надія. З такою новиною, що там по деяких документах історичних, да, досі і історичний музей проходить як художній, там записаний. Uh-huh. От, я вже сказав, що ми, значить, можемо претендувати якби, на ці речі. Це попереду, чекайте. Так. А от саме тестування вже проводилось, я так розумію, щоб побачити все, як воно працює, це треба було в темний вечірній час доби. Вже хтось побачив це з людей, з містян? Вже були, так? Можливо, вже десь комусь в соцмережах гуляєте. Комусь пощастило, хто комусь проходить пощастило. Повз. Да. Я думаю, що може вже хтось тестування і засняв. Тестування пройшло вдало, все ок, чи ще треба щось допрацьовувати? Все пройшло чудово. Ми готові на 110%. Так, да, тому, Сергій, до 110-річчя. Знаю, да, до 110-річчя, тому да, тут співпало. Я знаю, що Сергій там також зараз дуже активно готується, у них там команда зараз, щоб все провести на вищому рівні. І ви абсолютно праві, люди, які проходили повздовж, навіть там з ближніх кварталів, приходили і перепитували, а що це таке, а коли це можна подивитися, а це ви просто потестуєте, і ми якраз уже одразу і робили таке неформальне запрошення. Перевертаємо увагу потихеньку до нашого музею. Пане Сергію, що ще буде відбуватися 29 квітня, приурочене цій даті, ювілею дню народження? Ну, те, що ми вже сказали, да, там реєстрація закінчена, тобто хто трошки не встиг, може в інший день вже прийти. От, це буде така екскурсія, да, для містян, новою оновленою експозицією. Тобто зараз у нас на першому поверсі ми зробили такий трошки історичний таку мандрівку, да, відцифрували архівні фото музейні якраз за всі оці 110 років і надрукували їх на планшетах, можна буде побачити цю експозицію. На другому поверсі, те, що ми казали, зараз виставка сучасних українських митців із нашого регіону, да, із нашого міста, а також з інших міст України. Тобто я дуже тішуся з того і хочу подякувати всім митцям, які долучилися ще раз до цієї акції. От, особливо не з Дніпра, да, вони взагалі якби там йшли на зустріч і казали, ви працюєте, ви молодці, це дуже круто, тому якби нам не шкода, звісно, там подарувати от, наші твори до вашої колекції, щоб дійсно відбувався цей процес. Тому що, ну, я завжди кажу, що культура, якби, це от саме те, що нас відрізняє від ворога. Да? У нас там однаковий там колір шкіри, да, там розріз очей, якби, тобто нас важко спутати, але культура це дійсно якби різна у нас і у цих нелюдів. От. Це наша ідентичність. Так, так. А на третьому поверсі виставка династії родини Чернявських.
Тобто Костянтин Чернявський – це зараз голова Національної спілки художників України, тобто, грубо кажучи, самий головний художник у нас в країні. От його батько теж представлений в експозиції, і його дідусь – це Георгій Георгійович Чернявський. От, це народний художник, його вже в живих нема, це йому б виповнилося би 100 років. Також його містяни могли бачити на проспекті Лесі Українки 61, там є будинок художників, і його ця бронзова, да, як це навіть не барельєф, да, він там стоїть з такими підрамниками, з картинами, тому що це була така дуже серйозна, потужна особистість і в мистецькому плані, і в організаторському. От тому якби ця така творча родина походить саме з Дніпра, і от і ним теж приділили увагу. На виставку ще можуть охочі потрапити, чи теж реєстрація завершилась і в інші дні? Вже можна потрапити, в принципі, там і сьогодні, і на вихідних вже якби це потихеньку починає працювати. Да. Яка вартість входу? Символічно 110 гривень. І скільки діятиме ця виставка, допоки триватиме? Ну, дивіться, те, що я казав раніше, тобто от виставка сучасних українських митців, вона йде як на заміну, да, нашій постійній експозиції, тому вона буде тривати довгий період часу. Там єдине, що ми будемо під якісь дати, можливо, там під День Незалежності або під День художника, коли буде поповнюватися ще якимись роботами, ми будемо в процесі трохи змінювати, щоб це було цікаво. Тому вона буде тривати, ну, на жаль чи на щастя, стільки, скільки буде тривати ця війна. А виставка на третьому поверсі родини Чернявських, ну, як мінімум місяць також буде. Тобто можуть ще поглянути протягом такого так, часу. Так, ми тільки починаємо, як ми казали, тестуємо і нову експозицію, і інсталяцію. Ну і не можу не запитати вас щодо безпеки цього заходу. Ворог підступний, ми знаємо, що все може бути. От як з безпекою? Чи є укриття? І що будете робити, якщо інсталяція запущена, лунає тривога, летить, не дай Боже, ракета? Ваші дії? По протоколу, да, у нас є найпростіше укриття в музеї, воно вміщує десь 50 людей. Тобто і за бажання, ну, люди або переходять в укриття, або треба, щоб вони вийшли на вулицю. Ну, якби, якщо у нас якраз світлова наша інсталяція на вулиці, то це якраз привід ще раз вийти і подивитися на неї. Тому... Ось так. Да. Запрошуйте глядачів, будь ласка, відвідувачів на цей захід. Так. Ще раз, я знаю, що... Коли, о котрі, допоки можна ще буде поглянути, якщо вже реєстрація завершена. До речі, скільки зареєструвалось? Зареєструвалось 250 людей замість запланованих 100. От, тому я ще раз, втретє, хочу вибачитись перед тими, хто не зможе потрапити. І у нас обов'язково це ж якби будуть незадоволені. От, тому приходьте, будь ласка, в інший день. От, з 29 числа, принаймні от, по 26 травня, да, з 29 квітня по 26 травня можна буде побачити і експозиції ці нові, і інсталяцію. О котрій? Музей працює взагалі з 10 до 17.30. От, ну, а сама інсталяція буде вмикатися ввечері, там десь з 8 години, коли трохи темніше на вулиці. Зараз захід сонця там близько там 19.40, але там інсталяція буде з 20 по 23.30 працювати, щоб встигнути, да, завершитись до комендантської години. Дякую, зрозуміло. Нагадую, ми сьогодні говорили про запуск у Дніпрі унікальної світлової інсталяції «Душа» до 110-річчя художнього музею. В гостях нашої студії були заступник директора Дніпровського художнього музею Сергій Бурбело та CEO компанії «Експолайт» Артем Суденко. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 063 1234 854. До зустрічі в ефірі!